7 березня о 12 годині у Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбудуться два заходи, приурочені Шевченковим дням. У читальній залі розгорнуть одноденну виставку під назвою «Шевченкіана», де бажаючі зможуть ознайомитись з марками, календарями, конвертами, унікальними примірниками кобзаря та іншими речами з приватної колекції члена обласної спілки філателістів Волинського Романа Миколайовича. Того ж дня у приміщенні бібліотеки відбудеться відкриття виставки «Іти нам від до Тараса», присвяченої 209-й річниці від дня народження великого кобзаря. Адміністрація читальні запрошує жителів та гостей громади відвідати мистецькі заходи.